Західної Європи. Росія своїми діями нищить міжнародний порядок, топче принципи міжнародного права і впливає на дестабілізацію політичних систем від багатьох років. Ми мали і маємо свідомість цього в Польщі, окрім воєнних дій, і я це говорю як президент Польщі, ми щоденно замічаємо гібридні дії, порушення повітряного простору, атаки на польську інфраструктуру з допомогою агентів Російської Федерації. Ми відчуваємо це в Польщі і по всій Європі. Тому, що натурально і що не дивує, Польща, а також президент Польщі, ми підтримуємо на всіх дипломатичних форумах санкції щодо Росії, підтримуємо удари у тіньовий флот, про що говориться і в Польщі, і серед міжнародних форматів з балтійськими країнами, скандинавськими країнами, про це говориться. Ми підтримуємо передачу заморожених російських активів, передачу на всіх можливих дипломатичних полах. Ми також підтримуємо всіляку дипломатичну тиск на Росію. Я це підтримую, робить це польський президент, але робить це також польський уряд. Як президент Польщі, президента США, який подав Трампа, який також буде це робити за участю України і враховуючи інтереси всього регіону. Ми свідомі того, що Дональд Трамп є єдиний голова у світі, який готовий змусити Владимира Путіна підписати мир. Вчора Європейський Союз ухвалив історичне рішення для України щодо фінансових гарантій безпеки. Це рішення дає Україні фінансову впевненість на найближчі роки. Польща підтримала нас. Ми вдячні за це. Якщо Росія буде затягувати цю війну, а саме такі сигнали весь світ чує з Москви, вони продовжують нам погрожувати, ми використаємо кошти на оборону, саме якщо вони будуть продовжувати війну. Якщо світ примусить Росію до миру, ми будемо використовувати ці кошти виключно на відбудову нашої держави. Російські активи залишаються в Європі, нерухомі. Не є для нікого таємницею, що в питаннях коаліції охочих нас представляє прем'єр-міністр Дональд Туск, і це з різних причин поле, на яке як президент не входжу. Також з огляду на багатолітні відносини прем'єр-міністра Туска з головами європейських держав. І це краще для цих переговорів. А як говорив пан президент Зеленський, 12 разів вже там брав участь. Я ці цифри не знав, але я собі також гарантую принцип, який випливає з Конституції, представляти Польщу на міжнародній арені і завжди. Що стосується мігів, стільки багато ми про це говоримо. Ми були вдячні. Спочатку ми сказали, ми були б вдячні за цю пропозицію, яку Польща пропонувала нам щодо постачання мігів. Я хочу пояснити, в чому інтерес України. Коли у вас є війна щоденна, кожен пілот – це великий дефіцит. І навчання і тренування пілота – це роки. І питання не в тому, що у нас немає F-16, нехай не нових, але їх немає. Питання не в цьому. Тобто ви забираєте з поля бою, ви забираєте з війни досвідченого пілота і відправляєте її за кордон, його витрачаєте рік, десь 8 місяців, десь 1,5 року, в залежності від досвіду пілота, для того, щоб цей пілот повернувся на F-16 в боротьбу проти Росії. Різниця між цими F-16 і Міги для нас тільки в тому, щоб не втрачати нашого пілота, бо на мігах навчатись не потрібно, бо наші люди навчені. В цьому і був запит. Питання не в дефіциті літаків, питання в дефіциті пілотів. Для нас на сьогодні це важлива перемога. А ці 90 мільярдів. Нам би без них було дуже складно.
Дуже важко. Ви це розумієте прекрасно. 45 мільярдів безвідсоткового кредиту. У будь-якому випадку це прив'язано до репарацій російських. У будь-якому випадку. І це важливі кроки. Те, що європейські лідери знайшли такий формат, те, що наша команда попрацювала разом з Європою над позитивним рішенням, для нас це посилення. Це сигнал русським, що нема сенсу їм продовжувати воювати, бо ми підтримані фінансово, а значить ми не будемо сипатися на фронті. Так, будемо підтримувати нашу армію, безумовно, і наших людей. Наш бюджет підтриманий 45 мільярдами в 26-му році. Саме з цих грошей. І це позитивний. В війні немає позитивних результатів, але на сьогодні це важливий позитивний сигнал для нашого суспільства. Звичайно, Польща є в стані гібридної війни з Російською Федерацією, з Білоруссю від багатьох років. Гібридної війни, я наголошую на цьому, на гібридній атаки, тиск на польський східний кордон з Білоруссю. Нищення польської інфраструктури, атаки дронів в ніч з 9 на 10 вересня. Ми не є єдина держава Європейського Союзу, який досвідчує цього роду практик з боку Російської Федерації. Ми світи, Завершується Орешника, завершується переміщення Орешника на територію Білорусі. Ми розуміємо, де це буде. Де буде розміщення. Ми інформацію передаємо нашим партнерам. Думаю, партнери самі можуть оцінити цю загрозу і зрозуміти, як їм на це реагувати, на мій погляд. До цього ми попереджали наших європейських і американських партнерів про те, що Росія буде розміщувати Орешник на території Білорусі. Ми показували дистанцію, на яку буде діяти Орешник. Це загроза багатьом європейським країнам, включаючи Польщу, Німеччину і інші країни. Ми їм це показували. Орешник дронами збити неможливо на сьогодні. Вони використовували Орешник по території України. Ми розуміємо, як з цим боротися. Ми просили, щоб наші партнери застосували санкції проти компаній, які знаходяться як на європейському континенті, так і на інших континентах. Компанії, які продають компоненти через треті країни, які підходять до Орешника. Без цих компонентів Росія розвивати виробництво Орешника просто не може. Польща прийняла багатьох українців після початку вторгнення. Ми вдячні за це. Пам'ятаємо, як це було. Бувають часом непрості моменти в наших суспільствах, але ми, як президенти, ми маємо визначати таку політику, яка підтримує нас разом. Без належності України, без незалежності нашої держави Москва неминуче прийде сюди, піде далі в Європу. Без нашої незалежності Москва неминуче прийде за Польщу. І тому важливо, щоб були ми. Важливо, щоб були ви. Дуже важливо, щоб були Україна і Польща. І важливо, щоб ми були разом. Якщо партнери наші, і Сполучені Штати, і інші, проводять багато дипломатичних зусиль щодо закінчення війни, чи можуть наші партнери так само тиснути на Росію, щоб вони не розміщували ближче до Європи, до кордонів з Польщею Орешник? Я вважаю, що треба цим займатися. В іншому випадку складно зрозуміти, чому Росія атакує американські системи ППО на території України, чому тоді партнери не роблять висновки щодо загроз на території Білорусі, якими керувати буде Російська Федерація. Безумовно, Російська Федерація. Як і ракети в першу ніч, ви пам'ятаєте, повномасштабного вторгнення, ракети, які вбивали наших людей, летіли на територію нашої держави, летіли з Білорусі. І з Білорусі також. Bardzo Дуже